Привіт, малята! З вами я, Ігор Матковський. Зазвичай я, звертаючи на свій ще досі юний вік, не відвідую події такого великого масштабу. Проте саме сьогодні наш телепроект «Подружки» знову завітав до столиці. Вітання всім телеглядачам! З вами я, Влада. Що ж, Ігорчику, незважаючи ні на що, наш телепроект від імені Богдана Дмитровича Струтинського запросили на прес-конференцію, де ми дізнаємося про чудового композитора. Саме 5 довгих років керівник національної оперети Богдан Струтинський намагався здобути ліцензії на цей мюзикл. Доброго дня, Богдан Дмитрович. Дякую за запрошення. Мене звати Владислава. Я із телепроекту «Подружки» ТРК РАІ. Хочу запитати, а чи виникали у вас якісь труднощі при створенні цього, можна так сказати, великого проєкту? Труднощі? Я хочу сказати, що цей проєкт нам дався дуже легко, з Божою допомогою, тому що фантастична музика. Всі працювали з певною любов'ю, віддачею великою. І так би можна сказати, що якихось перепонів великих в нас не було. Звичайно, в кожній роботі є щось виходить, щось не виходить. Але нас вийшло, вдалося, так що проєкт вийшов. І ми відчуваємо велику цікавість глядача. Хіба б це був злочин, якби у мене була хоч трішечки більше удачі. Був би я багатий, Вітаю, мене звати Ігор Матковський, телепроект «Подружки». Скажіть, чому саме співіснування євреїв, росіян та українців, якою торкається ваш мюзикл, така актуальна для нас сьогодні? Тому що завжди, коли зустрічається декілька культур в любих творах мистецтва, це завжди надзвичайно цікаво. От якраз в цьому мюзиклу перекликається, повністю переплітається історія і українського, і російського, і єврейського народу, і мотиви ці. І тому це надзвичайно цікаво, тому що так, знаєш, так це дуже багато всього можна з цього знайти. Скажіть, як ви готувалися до цього заходу? Ця подія для мене дуже знакова, тому що мене на неї запросив особисто Богдан Дмитрович Струтинський. І мені дуже приємно побувати на прем'єрі. А ще, звісно, що готувалася до цього ретельно. Ми разом з моєю подругою, дизайнером бренду Жанет фон Клінген, підібрали повністю образ. За це я дуже вдячна. І щиро-щиро рада, що у Україні продовжуються такі чудові традиційні події, відроджується оперета, театр, і це дуже-дуже кльово. Тож, знаходячись у центрі Києва, зрозумів, наскільки треба зберігати традиції. Отож, з вами були ми, і ми не прощаємось, а обіцяємо надалі знайомити вас з важливими подіями для української нації. До зустрічі!